відіскоп. Існують кілька варіантів, в принципі, проведення чемпіонату. Це чемпіонат дуже короткий, на 4 місяці серед професіональних команд, з кількістю ігор так, близько 16, і там дуже коротким відтинком плей-офф. І другий варіант – це бліц-турнір. Ну, буквально от заявляються команди і за такою шаховою схемою, тобто схемою плей-офф, розігрують між собою за тиждень або півтора повністю чемпіонат і виявляють чемпіона. Або до чого зараз, в принципі, схиляється Федерація хокею України, тому що це ну, організація небюджетна, скажімо, да, на загальних засадах. І немає, як говорить Федерація України, вона, по-перше, не має впливу на власників команд, вона не може їх примусити витрачати гроші на професіональні клуби для участі в чемпіонаті. От немає і все, і нема. Да, я власник клубу на папері, але грошей у мене нема, вибачте, я не можу зараз забезпечити фінансування. А по-друге, сама Федерація теж не має коштів на те, щоб організувати цей загальний чемпіонат, тим більше профінансувати професіональну команду. Навіть ту саму єдину, якої не вистачає. Ну, немає і немає. Тобто зараз та сама федерація схиляється до варіанту організації чемпіонату серед колективів фізкультури, скажімо так, серед абсолютно аматорських команд чемпіонати областей. Ну і потім, скажімо, після того, як ці чемпіонати в областях будуть проведені, виявляються 4 команди, які беруть участь в фіналі 4 такому умовному, і серед них виявляється чемпіон України сезону 2014-2015. Відіскоп. Спортивне відео.